Смотри, ты можешь снять свои лыжки? Все нормально чи ні? На 12-річну Дарину поліцейські одягають спеціальний бронежилет та каску. Це роблять для більш безпечної евакуації. Її разом із мамою Наталею та півторарічною сестричкою Аріадною вивозитимуть із Оріхова, що поблизу лінії фронту, до Запоріжжя. Сьогодні дуже громко в місті Оріхові. Родина дуже рада, що вони евакуюються. Пані Наталя каже, разом із дітьми вже виїжджали з Оріхова торік навесні. Повернулися додому за місяць. Наважитися вдруге, покинути рідний дім, попри постійні ворожі обстріли, було ще важче. Я держалась там до останнього, якщо так можна сказати. Чому не наважилась? Тому що дім і взагалі, ну, де ж все. Різниця в тому, що тут тихо, там дуже, дуже шумно. Держиш вікно, держиш, грубо говоря, стіну. Ну, в мене в прихожій, от у нас вікна забиті, стекла є, звісно, в кожній кімнаті. Але все одно вікна виривало, замки повиривало. Коли з самоліта вже ракети почали ближче і ближче, я просто кажу, я вже не видержу. У Запоріжжі людям надають прихисток. Дарина каже, відтепер тут має змогу навчатися дистанційно, адже є інтернет. Wi-Fi є, а там не достає вугло, а тут достає. Тут хоча б погуляти можна, вдома, а сидіти вдома. Ну, 32-річну Надію разом із доньками поліцейські 2 тижні вмовляли евакуюватися з Оріхова до Запоріжжя. Жінка каже, таки наважилася, бо хвилюється за дітей, адже обстріли почастішали. Це ближче і ближче за дітей переживають, а вони ж гепають. Вчора ночі взагалі. Як близько страшно. Звісно, важко. Все залишилося тут, наживали, ремонти робили, і що, і все тут залишилося. Це остання Зоріхова родина з дітьми, яку поліцейські евакуювали до Запоріжжя. Батьки Надії залишилися вдома. Всю життя наживали. Я після школи пішла робити. Після школи пішла робити, щоб заробити це все, що в мене є зараз. Хіба так можна? Юлія Сенек, Суспільне новини, Запоріжжя.